пляшки збираю, бачите? Пляшки, бачите? Пляшки. Збираю макулатуру, металолом, пляшки збираю. Не краду. Криміналом не займаюся. Киянину Володимиру 64. Він живе у столичній комуналці. Раніше працював сльосарем, офіціантом, ліфтером. Він один із сотні людей, які у Всесвітній день бідних прийшли на Майдан Незалежності. Там їх пригощали обідом. Підгодовую. Що найважливе в житті людини? Це їда і житло. Важливіше нічого немає. Навіть житло нормальне, це важливіше за їду. Дуже величезна допомога, що допомагають благодійні організації. А в меню сьогодні? Це суп з м'ясом, рисовий супчик. Дуже смачний, смачно пахне. Ще сьогодні роздаються бутерброди з ковбасою, з капустою і з майонезом. Ще шоколадка і трохи кави ми приготували, для того, щоб вони могли зігрітися. Ціна одного такого обіду – 120 гривень. Загалом приготували близько 1000 порцій. Усе за волонтерські кошти. Окрім Майдану Незалежності, їжу нужденним у столиці роздають ще у 6 місцях. До ініціативи долучилося близько сотні волонтерів. Стати волонтером може будь-хто. Серед них киянка Тетяна. Розповідає, побачила пост у Фейсбуці і вирішила допомогти. Раніше з друзями вже займалась волонтерством. А от їжу нужденним роздає вперше. І переконує, що не востаннє. Це ж добра справа – нагодувати бідних. І якщо є час і можливість, чому ні? Добро робити просто і задоволенням, і це здорово. Такі обіди влаштовують щотижня. Організовує їх спільнота Святого Егідія, яка вже майже 30 років допомагає нужденним в Україні. Зазвичай приходять безхатченки та пенсіонери. На місці нашої традиційної роздачі, де ми роздаємо їжу вже з 98-го року, ми запросили на ще одну роздачу святкову, щоб зробити якесь гарне святкове меню і поздоровити бідних людей. Перше в меню – це маски, тому що ми в червоній зоні, ми питаємо в людей, чи вони вакциновані, кажемо, щоб вони йшли вакцинуватися. Окрім Києва, такі обіди організували у Львові та Івано-Франківську. Аліна Бурцева та Богдан Чергазія. 5-й канал.